Говори гігієну. На родину те, що ми видаємо десь пару разів на місяць, намагаємось зібрати людям допомогу, щоб їм було трошки легше. Дякую. Олена Ткаченко переїхала у Копичинці із Запоріжжя у травні минулого року. З вересня вона волонтерить у гуманітарному штабі. Мої обов'язки входить спілкування з людьми. Тобто підтримка, емоційна підтримка, там якась гуманітарна підтримка. Все, що ми можемо чим допомогти. Чи навіть перенаправлення у дівчат по адвокації. У нас були випадки, коли люди приїжджали без документів зовсім. Там діти без документів. Тобто була допомога в тому, щоб зробити ці документи, якусь там посвідчення, довідку дитині. Харків'янин Віталій Холодов має інвалідність. Із жовтня волонтерить у громадській пральні. Розповідає, її у Копичинецькому штабі обладнали іноземні волонтери. Випрати та висушити одяг тут можна безкоштовно. За цей час послугами пральні скористалися більше 360 разів, каже Віталій Холодов. Наразі маємо 6 машинок, 3 сушарки і 3 пральних машинки. Що ще? Сам процес як відбувається? Попередньо люди дзвонять і питаються: Віталій, чи маєте ви змогу сьогодні попрати? Дехто хоче просто попрати, дехто хоче і попрати, і посушити. Від лютого у штабі також працює громадський коворкінг-центр. Раніше тут був склад. У приміщенні зробили капітальний ремонт, каже керівник штабу Арсен Келічавий. Одночасно тут може працювати 20 людей. Коли в нас виявилась потреба в створенні якогось такого простору, де можна і працювати, і заходи проводити, ми почали шукати ресурси з різних джерел. І так і сталося. Бо, наприклад, там оці меблі, це там нам привезли друзі з Голландії. Ті меблі це наше блоковане підприємство зробило. Ремонт покрила там польська організація, наприклад. Комп'ютери дали бельгійці. І там проектор нам закупив наш друг з Грузії. Простір безкоштовний та відкритий як для переселенців, так і для місцевих. Юлія Хабік з Тернополя переїхала у Копичинці до бабусі і зараз живе тут. Я приходжу сюди деколи на коворкінг, щоб в спокої попрацювати. Ось тому, що деколи у мене немає можливості попрацювати нормально вдома, оскільки в мене досить багато роботи, мені доводиться працювати багато на комп'ютері, тут завжди є світло, тут тепло, тут можна працювати. Волонтерський штаб у Копичинцях працює з перших днів війни, каже Арсен Келічавий. За його словами, збирають харчі, ліки, засоби гігієни. У штабі постійно працюють 8 волонтерів. Більшість з них – переселенці, розповідає Арсен Келічавий. Ми вважаємо, що це теж такий елемент соціалізації, коли вони можуть долучатися до ініціатив, допомагати людям. Хотіли би це приміщення перетворити в громадський центр, де для місцевих і для внутрішньопереміщених осіб буде комфортно перебувати, розвиватися. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.